нас в студії гість. Як ми і обіцяли, як ми вже анонсували раніше, до нас завітав активіст, учасник студентської республіки 2020 року Микола Завада. Коля, доброго раночку. Знаєш, одразу знову мене чомусь останнім часом, коли гостей хтось із моїх напарниць оголошує, мене чомусь рождаються, народжується жарт. І ось народився зараз такий, ти так оголосила, активіст Микола Завада, а мені одразу хочеться активіст, студент і просто красавець Микола Завада. Раді бачити, насправді. І як настрій взагалі зранку? Отлично, нове відчуття, нове місце, новий опит, це завжди прекрасно. А складно прокидатися так рано? Ні, у мене була схема, я для того, щоб не проспати, просто не засипав. Нічого собі, це ти так готувався? Який лайфхак. Тепер я знаю, якщо буду хвилюватися, що, наприклад, запізнюсь на ефір, просплю, то буду за твоєю схемою діяти взагалі не спати. Можливо, нам потрібно також взяти це до уваги і взагалі не лягати ввечері спати, щоб на ранкові ефіри були ми такі готові вже. А під кінець вже так будемо засинати. Так вже будемо. Ну що ж, друзі, наступна рубрика «Поспимо» разом з нами. Так, не будемо про нас, хочемо поговорити про тебе. Отже, Микола, розказуй, як ти став учасником студентської республіки? Началось все с моей первой зимней, когда я просто от академии решил поехать. Мне стало интересно, что такое происходит. Ты можешь назвать зимово студреспублику? Да, зимняя. Потом мне это понравилось, и я захотел в этом еще участвовать. Вот, поехал на академическую, и вот непосредственно на региональную так и попал в этом году. Круто. А как проходит, ось ця літня студреспублика? Мы побачили завдяки моей напарнице Ірині, мы уже знаем. Знаємо, як там все відбувається, а що взимку взагалі, де це проходить і як? Зимой это было на какой-то базе отдыха, я точно не помню название, но вот если летом можно там как-то отдохнуть, где-то прогуляться по морю, то зимой это вот, как говорится, прямо вот над Зусыльем. Мы там не спим, у нас просто нон-стоп 24/7, все эти пленумы, обсуждения, дебаты, теория и все-все-все в этом духе. То есть времени не хватает даже иногда, чтобы кофе себе сделать просто. Ого, ничего себе, такий активный просто режим. Дуже круто. Але тобі це подобається, так? Да, мне это очень нравится. И после этого чувствуешь себя таким живым, измотанным, измученным, правда, но все-таки живым. И понимаешь, что сделал что-то, возможно, даже важное. А ось, власне, чем запам'яталася и чем сподобалася тобі літня Студентська Республіка? Было на самом деле очень много таких интересных моментов, но больше всего мне, наверное, запомнились дебаты, потому что в них я принимал такое активное участие, мне нужно было доказать обратную сторону, то есть почему не нужен ни прогресс, не нужны ни надзусилия, вообще все это не нужно. И я прям по максимуму включил свое красноречие, начал так про буддизм, там что-то. Ну, в общем, люди говорят, что даже поверили в то, что я говорил, и вот как-то так. Чекай, так а какие темы ось на эти дебаты? Это якось вы випадково обираете? И або ты сам готовишь, и ну как это відбувається взагалі? У нас было две заранее подготовленных темы и две команды. Первая должна была доказать, почему важен и прогресс, и надзусилия, а вторая, наоборот, должна была доказать, почему это не нужно. Ну, дабы люди имели представление о двух сторонах монеты, скажем так. А вы поділяли цю думку чи ні? Ось у мене таке питання. Тобто, якщо ти доказував, що прогрес не потрібен, не потрібні надзусилля, ти це розділяєш або ти просто тому, що ось твоїй команді випала ось саме ця сторона? Ну, я попытался у себя разделить, это так получилось не очень, потому что все же я верю в прогресс, верю в эти усилия, но есть такие изъяны, вот, и с помощью этих лазеек можно сказать, почему это не нужно с такой натяжкой. Как-то так. Это называется? Демагогия. Да, по большому счету, да. До речи, власне, кубок, який зараз вы все бачите на нашем столе, принес его разом Микола, это что? Переможець турниру дебатів? Так, я зачитаю. Команда переможець турніру з дебатів 22-га студентська республіка Скадовськ 22-25 серпня 2020 року. Круто, дуже, молодець. Дуже симпатичний і такий символічний, тим паче, символічна відзнака. В якомусь там елементарному турнірі, там чи шахи, чи там волейбол, піонербол, це дебати, це дуже престижно, тому молодець. А, Микола, скажи, будь ласка, окрім дебатів, ну, там був такий насичений, взагалі такий насичений
ці 3 або 4 дні Студентської Республіки. Що ще тобі запам'яталось в плані, ну, можливо, відпочинку? Що найкраще було? Ну, я особисто відмітив для себе, що там було з сюжету, що це був конкурс «Красунь». Раніше, я знаю, відбувалися ще різні виступи КВК, там такі гумористичні замальовки. Що цього року із такого найяскравішого було? Ну, конкурс на місце першої леді, да, був дійсно запам'ятаючимся, но я ще для себе відмітив іменно мафію, так сказати, совміщення приємного з полезним, де можна і розслабитися немного, і, так сказати, подумати. Вот. А ще робота в групах очень запам'яталась, тому що постійно хтось уходить, хтось приходить, це вічно нові ідеї, вся ця інтелектуальна м'ясорубка, і іноді просто ти сквозь відчаяння якраз преодолеваєш себе, знаходишся в якісь нові грані, от це було дійсно важливо. Я ще знаю, ти приймав участь у квесті, я, до речі, до вас підходила, брала інтерв'ю. Як квест вдався, ви щось розкажи знайшли? Про нього. Ми дуже сильно пытались, старались, но у нас нічого не вийшло, тому що ми запутались. Ви шукали якийсь талісман? Да, символічний предмет пытались знайти, но что-то пошло не так. Ясно, ну нічого, я думаю, що в наступному році плануєш поїздку? Да, конечно. Я тепер просто не можу, так сказати, від цього оторватися і не можу пропустити. Це вже хобі, як стиль життя. Да, это событие, без которого я не представляю ні зиму, ні лето, вот, стало частью жизни. Микола, а ти будеш взагалі балотуватися на якісь там посади верхівки ось тут республіки? На президента. На президента, на мера студентського, я не знаю, які там ще, можливо, ієрархічні ось ці посади є. Ну, щоб якось вже дійсно, я так розумію, що поки що ти просто переможець дебатів і учасник Студ Республіки. А ось далі пропонуєш крокувати в цьому напрямку? Да, я очень-очень хочу на самом деле поучаствовать, но я понимаю, это большая ответственность, нужно очень много времени, которого у меня нет. Если в следующем году все как-то сложится удачно, то с огромным удовольствием на самом деле. А що взагалі, будемо підтримувати? Що взагалі потрібно, ось, ну, ми знаємо, так, щоб балотуватися, наприклад, в нардепи або в депутати міської ради, там потрібно внести якісь кошти. А що у вас ось в Студ Республіці? Як відбувається процедура подання своєї кандидатури на якусь посаду? Сначала нужно зарегистрировать партию, найти на это деньги. У нас есть внутренняя валюта, она раньше называлась «Студрики», а в этом году было новое название. Я его не запомнил, оно было просто очень сложное. Я теж не запам'ятала, до речі. Вот, и доходило вплоть до того, что мы там занимали. Вот, например, подходим до человека, дай там нам вот несколько этих «Студриков», там мы вот покажем, как краще жить, и зробимо усе, прикладемо на засилля. И повернемо тобі. Да, и повернемо. Там. Все как в реальном житті. Да, а потом идем регистрируемся, собираем людей, которые будут за нас голосовать. Естественно, какую-то предвыборную кампанию создаем, продумываем это все дело. Но сложно это, сложно, потому что многие не верят. А скажи, будь ласка, Микола, ось на твою думку, ось, ну, я так розумію, взагалі вся ось тут республіка, це як модель, ну, з якоїсь реальної республіки, так? А чи допоможе вона, на твою думку, ось майбутнім учасникам якось проявити себе вже в реальному житті, можливо, дійсно зареєструвати справжню партію і подати туди, балотуватися в якісь ради міські, обласні або навіть верховні? Да, однозначно поможет. И были случаи, когда выпускники продвигались дальше. И даже есть один выпускник, который стал губернатором Херсонской области, по-моему. Вот. И да, это удачно слово подобранное, модель, потому что мы именно вот имитируем жизнь в стране. И еще помимо этого обговариваемся, то есть помимо это еще и площадка для такого вот дискуса, для каких-то обсуждений и постоянных вот этих вот стычек интересов, то есть имитируется, да, работа реального государства, и поэтому можно наглядно посмотреть, что там ориентировочно может быть в стране на примере вот этих вот 3 дней. Але ж все ж таки в вашій країні населення – це студентство. А в реальному житті далеко не тільки студентство. Є і пенсіонери, яким також потрібно щось завжди давати, щось якось за них дбати. Як ви цю проблему, ну, вирішується якось в планах, в моделі? Є таке щось у вас? Так, да, у нас є експерти, які временами, як мені показалось, відігрують ту саму роль і своїми вот неудобними питаннями ставлять нас в таке же неудобне положення і намагаються по максимуму вижати максимальну ефективність.
із ситуації. Ясно. Знаєш, Микола, хочу сказати, що ти приклад такого студентства, яке постійно активне, яке прагне до змін, тому що не всі студенти займаються власне політикою, саморозвитком. Не всі так займаються саморозвитком. Але нам ще також відомо, попри всі твої таланти, ти ще пишеш вірші і пишеш книгу. Розкажи про це. Да, есть такое стихотворение, начал писать вообще в классе во втором, но из них ни одно не дожило до девятого, потому что я потом перезагрузился, говорю, не, все это долой, все это детское, вот, начал писать свежее, а потом это прошло еще несколько переработок, вот, сейчас я на этом не сфокусирован, меня больше интересует книга, я в нее действительно вкладываю всю свою душу, вот, и все свои познания там в кинематографе, в музыке, все это совмещаю и вот превращаю в единую структуру. А назвук книги вже придумав? Да, от та, над которой я работаю сейчас, это «Лебединая песня» из «Бликов погасшей луны». Оно, конечно, там ориентировочное, я знаю, понимаю, оно слишком длинное, просто оно символическое, потому что «Лебединая песня» — это как бы вот последний жизненный рывок человека, и книга как раз-таки об этом. Хотя она жизнеутверждающая и веселая в первой части, но во второй более депрессивная, и концовка может даже чем-то напомнить людям Мартина Идена, может, кто слышал. Так, Коля, чи не зарано в твоєму віці казати про останній ривок? Діло в тому, що перша частина, вона якраз таки про моє дитинство і про середину школи, а далі все уходить в альтернативну версію моєї житті, ага. Де я от не поступив ні в академію, не прийшов от сюди на цей ефір, так сказати. Но є один такий персонаж, в котором я запечатлів те, що со мною відбувається зараз. І тому я не можу определити себе жанр, тому що йде совміщення. Там кто-то найдет для себя просто хорошую историю, кто-то там найдет что-то эзотерическое, там о чем-то высоком, а кто-то даже, как сказать, увидит триллер, какой-то детектив. Вот. И я писал так, чтобы вот каждый зритель, независимо там от уровня его, так сказать, культурного обогащения, смог для себя что-то понять, что-то хорошее. Коли выйдет твоя книга? Сейчас она готова процентов на 90. Я просто ленивый такой человек, которому сложно устроиться, планирую ко дню рождения. Вот. Просто мотивирует меня только желание показать ее кому-то. А в долгосрочных перспективах я пока не думал, потому что одно издательство меня проигнорировало, второе просто отказало, и пока что так. Ничего, я думаю, что все ж таки, когда завершишь, а ты нам продемонструешь? Да, это... Презентацию проведешь? Почту за честь, как говорится. Ні, круто, ми без задоволенням, так? Так, що ж, на жаль, Микола, ми мусимо вже завершувати нашу розмову, тому я нагадую, що сьогодні у нас у гостях був Микола Завада, це активіст, учасник Студреспубліки 2020, поет і письменник, можна так сказати. Ну, це громко сказано. Нічого, ми бажаємо тобі все, що ти мрієш, все обов'язково реалізувати, йти до своєї мети, в тебе для цього все є, тому, знаєш, твори, будь активним і щоб все в тебе вдавалося. Так, ми будемо тебе підтримувати. Так, і якщо є таке бажання, в нас є традиція, ми кожному гостю пропонуємо звернутися до глядачів і щось від себе побажати. Ось можеш це зробити на цю камеру, будь ласка. Ну, на самом деле, у каждого из нас есть какие-то сомнения по поводу того, что мы сделали, какие ошибки случались. И раньше я тоже думал, вот бы, например, изобрести машину времени, что-то там изменить. Но на самом деле я понял, что прошлое могло иметь другой вид, но оно имело бы тот же смысл. Поэтому это нужно просто принять, вот, не отпустить, а переварить в новую жизненную энергию, направить в правильное русло. И самое главное – это верить в себя. Если что-то идет не так, то... не падать духом, как бы это банально не звучало, вот такие простые мысли. Этого я, наверное, хотел бы и всем пожелать. Просто вот, верить в себя и не сдаваться. И не останавливаться на достигнутом. Дякую, таке Коля. Побажання взагалі супер. Ти на сьогодні вразив. Так, ти підняв нам настрій, підняв нам взагалі дух. Зарядив такою енергією. І ми тепер будемо активними і надалі, і будемо теж творити. Так. Дякуємо, що прийшов, і до зустрічі. Да, спасибо вам, що пригласили.